Це Київ, 2022 рік. А це село Іванків на Київщині. Тут висіло більше 20 робіт Марії Примаченко. Через наступ російських військ музей згорів. Але мешканці села Іванків встигли поховати оригінали по хатах. Це Харків, відомий пам'ятник Тарасу Шевченку. Його встановили в 35-му році. Про ці 16 статуй можна було б зняти окремий фільм. Але зараз не про це. Під час війни харків'яни обклали пам'ятник мішками з піском, щоб зберегти його. А це Львів. Ви точно знаєте ці вулички біля Вірменського собору, як і сам собор. Тут розташована відома дерев'яна скульптура Христа 15-го століття. Після 24 лютого її зняли і сховали. Вперше з часів Другої світової війни. З перших днів війни люди по всій країні кинулися рятувати свою культуру. Але чому це так важливо? Український гопак починається ось так. Цей проєкт ми почали ще до війни. Ми хотіли дослідити українську музику, кухню і стиль. Для того, щоб краще зрозуміти, ким ми є. Які культурні особливості на півночі, півдні, сході і заході нашої країни. Нам хотілося зберегти ці знання і передати далі. Бо доки народ зберігає культуру, культура зберігає народ. Мама, дідусь був майстром різних музичних інструментів. Бабуся була бандуристкою, викладачкою бандури в музичній школі. Я почала грати на сопілці в 4 роки, досить рано, тому що звук її постійно лунав у нас вдома. Це Ната. Сьогодні вона співає сину колискові під акомпанемент сирени, дає благодійні концерти. Але у мирний час у складі гурту «Онука» вона на великих сценах качає своїм електрофольком наших і іноземців. І так сталося, що історія українських народних інструментів – це її особиста історія. А це Євген. Він справжній революціонер від української культури. Для того, щоб бути українцями, треба їсти українську їжу, правда? Тільки так. А що таке українська їжа? Це дуже важка річ, треба спочатку її відродити, а потім вже починати їсти. Сьогодні він годує бійців територіальної оборони і переселенців. Але у мирний час його так бісить, що ми їмо на Новий рік олів'є і думаємо, що це українські традиції, що він постійно вишукує наші автентичні рецепти, змінює їх і намагається повернути нам на стіл. Їжа – це набагато більше, ніж просто їжа. Що їжа – це наш культурний код. А це Леся. Головна амбасадорка сучасних етнолуків. Сьогодні вона допомагає з одягом ЗСУ та ТРО. А от у мирний час створює костюми для наймасштабніших шоу. Робить головні убори зі свирілі. Та шиє українське кімоно з традиційних рушників. Берегиня робиться на основі кукурудзяного початку, стало зрозуміло, що вибір очевиден. Тож буду робити берегиню, бо кукурудза – це кайф. До війни ми встигли з'їздити лише в одну експедицію – на північ. І тепер хочемо поділитися з вами тим, що знайшли. Почнемо з Київщини. Так, ну що, все нормально? Добрий день. Добрий день. А що це ви такі гарні? Ми вас чекали, прибралися. А я такий негарний, ви знаєте, якось не... Я Євген. Дуже приємно, Тетяна. Дуже приємно. І ви будете показувати мені, як готувати вареники з гречкою. Мені здалося, що завжди я нестандартно готую, знаєте, щось там поєдную якісь черв'яків, а тут ви мені сказали, буде вареники з гречкою. Ми спробуємо зготувати і скуштувати, це дуже смачно. Багатьом може здатися, що українська кухня одна для всіх 24 областей і Криму. Ті самі борщ та вареники. Але це не так. В кожному регіоні досі готують свої унікальні страви, про які ми просто не знаємо. Мені от сьогодні зранку мені написали: «Євгене, а чому ви ніколи не готували мак?»
по-новому. Взагалі вареники – страва розповсюджена на всій території України. Але начинки вареників змінюються від регіону до регіону. Картопля з грибами, сир з гарбузом, квашені огірки, капуста, яблука, вишня, квасоля, кисломолочний сир і, як виявилось, гречка з маком. Я думав, що буде вареники з гречкою. Ви ж кажете, з маком? Серйозно? Так, так. Хорошо. В Україні існують два типи традиційних таких автентичних страв – борщ, сало і вареники. Але вареники їдять у всьому світі. Я не міг зрозуміти, якщо вареники вони є і в Польщі, їх там і Польща їх продає в світі, називає їх піроги. Я подумав, чим же наші вареники унікальні? І зараз я вам розкажу секрет. В світі їдять лише з картоплею, їдять лише з м'ясом і все. Але ніхто не їсть в світі вареники з маком. За українськими традиціями, мак символізує сонце, що світить і живим, і мертвим. Поєднує ці два світи. Тому мак ніколи не вплітали в вінки. В українській традиції вінки зазвичай плели з ромашки, цвіту яблуні й вишні. А ще часто вплітали червону калину. Вінки, вони є різні. Маленьким діткам плели, або діти самі, або батьки плели із квітів, з натуральних, звичайних квітів. Коли дівчинка набувала вже повноліття, тобто це десь 15-16 років, вона вже мала право носити справжній вінок. І в деяких регіонах дівчинку називали вже нареченою, тому що цей вінок вона мала право носити вже аж до шлюбу. Після шлюбу дівчина вже не мала права вдягати вінок, тобто це суто дівоча прикраса, яка засвідчила її цнотливість. А потім, звичайно, вона вже вдягала хустку, намітку, очіпок і все. А те, що ми зараз бачимо, як дуже часто старші жіночки вдягають на себе вінки, або, наприклад, вдягають очіпок, а на очіпок ще й вінок, ну, це зазвичай такі аматорських колективів жінки. Ну, це виглядає трохи смішно, насправді, тому що цього ніколи не робили. А от мак у вінках не використовували ніколи, бо він символізував вічний сон і спомин за померлими людьми. Найкращі страви, які збереглися в українській культурі, бо літератури мало, і перекази є, але хтось там їх видозмінює. Але насправді ті страви, які лишилися на напоминальних столах, або ті страви, які на весільних столах, вони майже не змінилися. Тому що це те, що в тебе не могли забрати, не могли заховати. Тому те, що ви говорите, це можна казати, що це на 100% автентично. Ну ми ж любимо їсти вареники. Якщо варимо вареники, то в нас десь 100 вареників виходить. Хорошо, треба мені десь. А де я буду ночі спати сьогодні, скажіть? З головних секретів цього рецепту – це те, що вареники, по-перше, мають бути обов'язково на пару. Я вже уявляю, що один вареник буде отакий. А по-друге, вареники мають бути солодкі. Гречкою? То це так всі таке роблять, ну, бо це ж якось… І ще й мак там. Так що вони, солодкі? Ну, звичайно, солодкі. Рецепт начинки нескладний. Відварити гречку, запарити мак і додати ложку цукру. Незвично, звісно, на кухні не управляти, але нічого, нічого. Коли я когось вчу готувати їжу, завжди від мене вимагають, скільки грамів борошна, скільки грамів... А ви так робите оце, як я. Отак. До гречки з маком додається трохи цукру. Дві ложки на 100 грамів маку. Це вже ж повноцінний такий український десерт. І сюди можна додати там, ну, родзини. Там родзини, там, або можна додати на яблук, там, грушу, що-небудь з цим порозробити. Звичайно. Знаєте, еклери? А тепер уявіть еклер з гречкою і маком. Це треба спробувати. Це ж взагалі прекрасно. А якщо візьмете сюди трішечки вершки або вершкове масло, це все зробити таку однорідну масу, це вийде крем, і гречки, і маку. Супер. Обожнюю. 8 років тому в Україні вже стався гастрономічний бум. Почали з'являтись цікаві концептуальні ресторани, в тому числі сучасної української кухні. А що якщо тепер ми підемо далі? Що як на наших вулицях з'являться ресторани київської, одеської, львівської чи харківської кухні? Головне – встигнути записати рецепти, які поки що існують тільки на домашніх кухнях. Я просто, якщо чесно, я вже 4 роки займаюся вивченням української культури. Я прочитав всі книжки, я вже об'їздив все-все-все, але я до вас приїхав, і в мене таке відчуття, що я нічого взагалі не знаю. Я стільки разів була, і кожен раз
абсолютно унікальний, абсолютно свій. Це кожен раз новий досвід. Ми будемо намагатися спілкуватися із самоселами у селі Купувате. Мені цікаво, як звучить зона сьогодні і взагалі, чи самосели зберігли хоч краплинку тої поліської архаїки, яка була. Чи ці бабусі пам'ятають пісні, чи вони їх співають собі. Самосели – це мешканці 30-кілометрової Чорнобильської зони відчуження. Люди, які або відмовилися евакуюватися з території, або таємно повернулись назад попри заборону проживання там після аварії 1986 року. Ой, дітки. Нас багато. Ми приїхали до вас познайомитися. О, дітки моя. Баба ж відпустку наділа була. Ви така нарядна. Більшість самоселів – це люди похилого віку. Раніше їх було тут десятки тисяч. Зараз – одиниці. Мені 88 років, я вже стара людина. Ясно. Вже одна. І тут у нас усі по одній хаті, по одній. Оце умре – хата. Умре – хата. Тут хат хватає. Все окупувате. А Таша, у Городища вже нема самоселів. І одної душі в день нема в цій сьолі. Ви співаєте, коли ви сама? Співаю, коли плачу. Ми збираємо пісні Полісся у самоселів, щоб зберегти їх. Ми з така музична експедиція. А намагаємося молоді передати ту музику, що залишилася в Полісся. Хмарка наступає, дощик покрипає. Ой, віди, дівчино, серденько бажає. Ой, віди, дівчино, не бойся морозу, бо я твоїх ножах та й не поморожу. Клас! Це так я баба. Українська поліфонія – це унікальна для Європи пісенна традиція. Унікальна перш за все тим, що досі жива. Подорожуючи іншими країнами Європи, не натрапиш на бабусь, які просто так за хатніми справами співають почуті колись від їхніх мам пісні. А що взимку робите? А взимку що робимо? Топимо у печі. Пісні співаєте? Ой, дітки, отам ото сяду на колодці, он моя колодочка ото. О, дек або плачу, або співаю. Сьогодні, щоб зберегти ці часто ніде не записані пісні, дослідники і музиканти їздять в експедиції, просять бабусь поспівати. І якщо ви просто зараз із родиною десь у селі, ваша хата ціла і там досі співають, увімкніть диктофон, бо скоро цього вже не буде. То це як кіт в маслі. Так. Як наш тішка. Хочеш в масло, ні? Як тішка. Не хочеш, не треба. Це кіт, а я буду як кіт. Зараз я поїм, так ляжу і буду як кіт також спати. Як тебе звати? Кішик. Кішик. Та все нормально, ні? Ті-ті. Наївся, тебе вже зранку нагодували їжею, да. Балаком поснідав. Балаком поснідав. Я розумію, він такий оце, як я. Так що давайте, щоб я багато наїв. А мій милий вареничків хоче. А мій милий вареничків хоче, набари, милая, набари, милая, набари, ухаха, моя чорнобривая. Я вважаю, що їжа, в першу чергу, вона про те, щоб об'єднати всіх навколо якоїсь справи. І дякую вам, а я ще одного трішки з'їм. Не пустий, фух, ну пустий. Гречка з маком дуже прекрасна, тому що гречка не відчувається. А цей мак, він дуже гарно працює. Поєднання, насправді, меду з вершковим маслом, те, що, про що я не казав, я навіть записав собі в задачі відтворити цей смак, бо він дуже незвичний, і це все разом працює прекрасно. Я надихаюся тим, що в Україні є ще стільки всього, і навіть коли тебе, можливо, нема натхнення, треба просто поїхати, поговорити з людьми, і натхнення з'являється.
До речі, маю цікаву історію на власному досвіді. Коли я, скуповуючи рушники по барахолкам і рятуючи їх від плісняви, вирішила зробити апсайкл і створити українське кімоно. Пам'ятаю, як мені обіцяли в соцмережах повідрубати руки. Подивимося, що буде цього разу, адже я маю фантастичну ідею, як зробити щось новітнє і унікальне саме з цих рушників. Обухівський рушник неможливо сплутати ні з яким іншим. Ви його точно впізнаєте. Вишивка на ньому, як правило, червона. Всі елементи доволі великі. У центрі рушника має бути дерево або вазон, а навколо часто зображають теж крупних птахів. Я насправді наживо бачила дуже мало саме обухівських рушників, і вони виглядають вже приголомшливо. Це рушник роботи моєї мами Світлани Зогнюк. Так, це її одна із останніх робіт. А скільки ваша мама витратила на цей час? Півроку точно. Цікавою фішкою обухівського рушника є те, що в нього немає лицьової зворотньої сторони. З обох боків він однаковий. Збереглися рушники шлюбні. Тому що коли молодята стають на рушник, цей рушник він зберігається в родині. А скажіть, будь ласка, от прямо на території Обухова, яка кількість тільки тих майстрів, які відомі вам? Приблизно 100, 200, 500? 5. 5? Так само, як і з кухнею, збереглись ті страви і ті вироби, які мали стосунок до шлюбу або похоронів, бо їх радянська влада не могла так просто заборонити або забрати. Мене дуже вразив такий факт. Кажуть, що історично саме обухівські рушники чомусь вишивали чоловіки. І там пояснювалася якраз така більш груба вишивка. Ну, що, знаєте, вона не дуже мілка, тим, що це такі великі чоловічі руки сиділи і вишивали. Насправді, обухівський рушник дійсно має своє дерево доволі масивне. Угу. Так, ви бачите, переважно елементи такі великі. Це не підтверджена науковцями історія. Але вона в нас живе. Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, де ж ми будемо ночувати? А де хата теплесенька, а дитина малесенька? Або оце тут сяду, де другий раз веселій, де співаю, а другий раз плачу. А я он і сестра йде. Ходім, будемо співати. Ой, ковалю, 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 чомикуєш рано пораненьку. Вона мені слави наробила. Якщо вслухатись, за цими піснями можна почути історії сімей, окремих поселень і загалом історію нашої країни. В пісні переповідали історії про все, що сталося, чого чекати, передавали досвід наступним поколінням. Наприклад, пісня про коваля, яку співають бабця Гануся з сестрою, відома в багатьох регіонах України. В ній йдеться про дівчину, що невдало закохалась і через це втопилася. Ой, Боже мій, що я наробила, що не знали, кого я любила. Оце теж стара пісня. Це теж стара пісня. Страшна пісня. Текст пісні трохи змінюється від регіону до регіону. Десь вона невдало закохалась у сина панського, десь у сина гусарського, а десь у сина циганського, в залежності від історії конкретного села. Коло греблі шумлять верби, що я посадила. Нема того козаченька, що я полюбила. Спасибо вам. Були дуже і я. Саме головне. Саме головне. Здоров'я. І вам. І всім уже вашим рідних. Вже не розумію, що ви.
реально поринули в паралельний світ. Це все-таки балетаристичні словосполучення, але я чітко зараз розумію, що цей світ, напевно, більш реальний, ніж той, в якому живу я. Він більш цінний, більш змістовний, більш глибокий, більш семіотичний. В ньому є сенс, відчуття і тиша, спокій, вайб, музика, смак, звук і саме життя. Багато модельєрів приходять до того, що вони використовують у своїх оздобленнях, своїх виробів щось на кшталт рушникових швів. Більше, звичайно, їм подобаються колодочки. Вони, до речі, шиються за тією самою технологією. Просто колодочка з другої сторони, вона не така гарна. Так, шановні, я хочу сказати, що оце пані Оля називає не така гарна, хоча для мене це просто ідеально. Сьогодні не всі готові повісити вдома на стіну рушник. Принаймні, допоки дизайнери інтер'єрів не показали, як це зробити стильно і сучасно. Але використовувати його елементи в повсякденному одязі вже почали. Як і багато народних технік декорування, знання про обухівський рушник було на багато років втрачено. Аж поки до майстрів не потрапили в руки кілька збережених зразків. Ну, так сталося історично, що по нас прийшовся каток. Так, каток у вигляді по всій Україні, не тільки по Обухову. Так, не тільки по Обухову, а Обухів ще, розумієте як, він ще в 80-х роках став таким індустріалістичним, індустріальним містом. Uh-huh. Так? І вся сільська культура, вона, власне, просто затерлася. Uh-huh. Фактично нема в Обухові ні старих будівель, не лишилося ні старих церков, ні залишків від них. Обухівський рушник з'явився ще у 18 столітті. Він пережив не одну війну, переживає цю. Але, можливо, ми зможемо дати йому якесь зовсім нове дихання. Пані Оля мене дуже вразила. І якщо казати, що я приїхала шукати натхнення, вона дала мені його сповна. Саме завдяки їй я зрозуміла, чому ці рушники не можна купити ні за які гроші. Тому що в них стільки любові, стільки праці. І неймовірно довгий час вони створюються. Тож зараз я думаю, що я маю її вразити і спробувати створити надсучасну якусь річ, не торкнувшись її витворів мистецтва і не зашкодивши їм. Все. Ну все, до побачення. Дякую, до побачення. Дякую вам. Все, па. А тепер на черзі Чернігів. Цікаво, що ще з часів Київської Русі Чернігів постійно змагався з Києвом у культурному плані. Навіть на той час місто позиціонувало себе центром освіти та мистецтв. І що стосується музики, Чернігів можна сміливо вважати українською музичною меккою. Чернігів за чітким зазначенням губернських відомостей у 1908 році у своїй основі є музичне місто. Більше півтора десятка сімей, де проводились музичні вечори. У Чернігові працювало музичне училище і знаходилась найбільша у Радянському Союзі фабрика музичних інструментів. Що в 1905 році запрошуються настроювачі, тесляри, музиканти, які небайдужі до виготовлення клавішних музичних інструментів, а саме роялів і фортепіано. Звичайно, це було до революції і цей вогник загорівся. Ну а потім вся історія однакова у всіх регіонах. Йдуть репресії, йде 27-й рік розсвіт українського мовлення, української музичної культури, іде 33-й рік занепад всякого національного, якого є, і розстріл всякої інтелігенції. Після розстрілів інтелігенції в музичному училищі стало просто нікому викладати. Але через деякий час йому вдалося відновити свою роботу. Чернігівський музичний коледж
працює і зараз. А от Чернігівська фабрика музичних інструментів припинила роботу у 1991 році. На згадку про неї нам залишились лише інструменти, що стоять по українських хатах, і креслення майстрів експериментального цеху, який якраз очолював дідусь Нати. Крім глибокої історії музичних інструментів, на Чернігівщині також збереглися унікальні побутові співи, які відроджують у музичному проєкті «Шлях етно». Нарешті ми у вас у гостях. Мріяли познайомитися і про вашу прекрасну справу, і про майстерню, і про всі ваші експедиції. Від себе скажу, що мене просто розірвала назва «Шляхетно». Просто вибухнуло мені у мозку, тому що це «Шляхетно», тому що це «Шлях етно», і взагалі, наскільки це тонко і круто. Ну, взагалі, дуже класно і приємно, що ви знаєте про «Шляхетно». Я за освітою композиторка, закінчила в Харківській консерваторії. І там ці двері фольклора відкрилися, і я зрозуміла, що ну, це те, що зачіпає щось таке інтимне, дуже особисте, і я ще не розуміла, що саме. Віра вже давно займається збереженням традиційної української музики та співу. А 5 років тому вона заснувала співочу майстерню. Відкриті курси для кожного, хто хоче співати традиційні пісні. Спочатку я почав цікавитись просто традиційною культурою. І не знав, що у Чернігові у нас є майстерня така. А потім побачив оголошення про те, що буде курс зі співу колядок. Я працюю в школі вчителем, ще керівник гуртка, співаю з дітьми, співаю в хорі, живу в селі, а співати їжу до міста. Я ще співала в дитинстві, я родом з Луганської області, і там співала українські пісні в дитинстві, мені подобалось. Традиційний спів, він мені здається, його плюс того, що не треба певну якусь атмосферу мати для того, щоб його співати. Я хочу, я собі ходжу по квартирі, мугикаю ці пісні. І... Це просто частина життя. Робота, дім, сім'я, турботи і пісні. Я так розумію, що це напівпсихотерапевтичні такі медитативні заняття, що можуть якісь навіть блоки вивільнити через спів. І тут більше навіть не тільки про музику, вірніше, а ще й про якусь таку релаксацію, про вивільнення емоцій. Я правильно так, розумію? Так, так. Іноді дуже сумно, що це такий інструмент, який лежить просто під носом. І кожен може його мати. Так, а ми їм не користуємося. І мені це дуже сумно, і ми хочемо це якби трішки. Ведеться якісь архівні взагалі копії цього, і чи хтось це систематизує? Все української структуризації немає. Але в київських фольклористів, в Ірини Данилейко, в неї є мапа. Вона всім скидає знайомим, хто вона знає, що хтось їздить. І на ту мапу ми просто ставимо позначку, що це в цьому селі хоч хтось один раз був. І можна відкрити цю мапу і подивитися, якщо хтось був, можна вже поїхати в те село, там, де ще нікого не було. Готуючись їхати в Чернігів, ми знайшли інформацію, що в області, а саме в селі Слабин, залишилось кілька бабусь, які досі зберігають і співають пісні, яким понад 300 років. Ми хотіли записати ці пісні, але переживали, що людей із камерами можуть просто відправити куди подалі. Тому ми взяли з собою Віру. А це Оля, майстриня з Чернігова. Оля не один рік професійно займається вишивкою, писанками, ляльками і вибійкою. Не надто популярною сьогодні технікою, про яку багато хто взагалі чує вперше. Майже кожен свій район має якісь свої певні особливості. Там і в носінні одягу, і в одязі, і в оздобленні того самого одягу. І що характерно для жіночих сорочок Чернігівщини, то вишивки на грудях не було. Але якщо рукава святкової сорочки вишивали, то це надзвичайні рукави. Надзвичайні рукави вишиті білим по білому. Надзвичайні рукави вишиті морозом. Пам'ятаєте, можливо, візерунки на вікнах, які робить мороз. Костюми, до яких більшість людей звикла і які вважають українськими, вони створені Радянським Союзом для того, щоб, мабуть, нівелювати всю ту культуру і все те мистецтво, яке існувало до радянської влади. Справжній український костюм не кидається в очі. Це перше, чим він відрізняється своєю природністю, так як більшість матеріалів були доморобними, і люди створювали цей одяг самі.
Чим відрізняється Чернігівщина своєю вишуканістю, стриманістю і лаконічністю? Вона ніколи про себе не кричить, вона ніколи не каже, подивіться на мене, яка я гарна, а в першу чергу має ти людина, а потім одяг. Вибійка, якою останні роки займається Оля, загальноукраїнське явище. По суті, це принт, тільки унікальний, створений вручну. Щоб створити орнамент на тканині, найперше потрібно було вирізьбити дерев'яний штамп. Після цього вирізблені деталі орнаменту вмочували у фарбу, розміщали на тканині і відбивали, щоб фарба гарно увійшла всередину. Прикрашена вибійкою річ унікальна. Повторити такий самий відтиск практично неможливо. Тож, якщо вам хочеться мати в своєму гардеробі ексклюзивну річ з власною історією, це не обов'язково має бути вишиванка. Вишиванки набули такої великої популярності, відбувся такий бум. З'явилися ці дні вишиванки. Мені це страшенно не подобається. Не подобається не через те, що там люди носять це вишитий одяг, а через те, що втрачається зміст. Чому носиться саме такий одяг, якою має бути вишивка? Ну, тому що вишиванка – це взагалі слово ні про що насправді. Вишиванка – це просто може бути будь-яка річ, вишита будь-чим, із будь-якого регіону. Ну, треба якось зберігати хоча б такі от, якась рідність має бути в цих речах, розуміння цих речей. Чернігівщина також дуже цікава своєю кухнею. Наприклад, тут досі популярні страви, що готуються у печі. Порівняно з іншими регіонами, сюди трохи пізніше завели газ. Тому місцеві звикли готувати в печах і досі готують страви, що передавались їм з покоління в покоління. Печений печий гарбуз з такою запеченою чорною шкоринкою, от тільки витягли з печі. Це коли бабуся ставила макітру картоплі пектися в піч і накривала половинкою гарбуза. То цей гарбуз дуже так запікався, і ти його там звідти виймаєш, і потім ложкою їси. Чому калина? Той момент, це були тяжкі роки, це 30-ті роки, це була такі, зароджувались колгоспи, у людей, напевно, тоді все забирали, от до того, що там горшки в печах забирали в людей. І разом з цим люди мали ще платити з кожного дерева налог, а людям платити було нічим. Тому вони вирубували ці плодові ягідні дерева в себе на подвір'ї. Калина росла всюди, її ніхто не, напевно ж, не зрубував, за неї налоги не платили, бо це як дикоросла рослина. Крім страв, що готуються у печі, на Чернігівщині також збереглася гартаначка. Місцева страва, яка традиційно готується на відкритому вогні. Страва нагадує польову кашу, тільки в основі не крупа, а картопля. Взагалі-то ще до війни, після цих зйомок, Євген встиг переосмислити рецепт традиційної чернігівської гартаначки і виклав його для вас у вільний доступ. Тому, де б ви зараз не були, чи в полі, чи вдома на кухні, якщо маєте під рукою потрібні інгредієнти, спробуйте приготувати гартаначку. І краще гуртом. Сало смажиться, все горить, пекельна кухня! Так, а що взагалі, як їх шукають пісні? Ну, є декілька варіантів. Є варіант, щоб подзвонити голові села. Ага. Він нам скаже, де ці бабусі живуть, може до них підійти. Так і просто тоді не вийде, да? Просто не вийде. А є, можна ось, центр інформації, тут 5G ловить. І вони точно знають, що де відбувається, де є ще бабусі, які співають. І точно можна запитати в магазині, вони можуть нам сказати. Це називається експедиція в розвідку. Ну, в розвідку дуже важко, тому що зараз такий час, що люди дуже не дуже відкриті. Так. Добрий день. Доброго дня. А ми оце приїхали з Києва, хочемо спитати у вас, може ви знаєте, пісні, може хтось співає старинні. Ми питаємо людей. Не знайдете ви тут нікого. Може якісь такі? А в Тунічі хіба? Ой, це далеко туди. Та воно наче другий починається то, село. І там остановитесь, у кого спитаєте? Вона така, що може поспівати вам. Ага, все. Спасибо велике, да, до побачення. Спасибо. Та може відкрити куди? Та може. Любов Григорівна! Краще було б, щоб голова з нами був. Так.
треба з депутатами йти. Самого не пущу. Уже я стара. Так наоборот нам. Да, це ж тільки нам ви знаєте хочеться, щоб пісні. Я йду. А може квіти? Так, квіти, ні? Квіти і вже вулиці. Здрасте. Доброго дня. Привели, бачите. А я вже в хату йду. Уговорюєте. Ні, не дома нема. Так молодці, що ви його голову потребували. Ну, а як ходіть, ідіть. Так оце... Так, а що вам проспівати? А що хочете, поки співайте. Поки їх немає, так для розгону. Дече річенька невеличенька, схочу перескочу. Де ж мене, моя матюнко, за кого я схочу? Зважаючи на нашу історію, не дивно, що українські побутові пісні – це в основному жіночі голоси. Лише за останні 100 років ми пережили дві, а зараз переживаємо третю війну. Доки чоловіки на передовій, жінки залишаються вдома, працюють і виховують дітей. А поміж тим всім співають. Пісня була звичайною частиною побуту українців. І поки ця традиція існує досі. Проходьте. Проходимо. Спасибо. Я бідка, де це такою машиною, я спугалася. Да, ну, більше вже нікого я вам не дайду, вже всі чотири. Ну, всі чотири, ну, чотири – це вже все, да, що все тільки чотири, можна що мріяти. Спасибо. Все, все, займайтесь. На все, на все добре. Я ви не знімайте, ми попробуємо. Ану. Ой, за що мати свою дочку робила? Ой, за що мати свою дочку робила? І ні нот немає, ні якихось щоденників, все у вас в голові, так? Да? А хто тут молодий є? Вони цікавляться в селі, хто живе цими піснями? Ні, вони вже вони такі є молодиці, що ну, з 58-го року. Ну, вони не вміють уже таке співати. А молоді цих... З пісень, що збереглись в різних регіонах, можна дізнатись власну історію. Дізнатись, що в селі Слабин колись жили козаки, поміщики, татари. Інформацію про все це досі зберігають пісні. Запитайте у своїх прабабусь, які пісні пам'ятають вони. І може вам вдасться дізнатися щось нове і про свій регіон. Дійсно, сьогодні якась купа таких вражень. Бачиш цю бабусю, ти не повіриш, наскільки воно тоненьким, чистим, нефальшивим голосочком може виводити ці партії. І так шкода, що це все не передається, що залишається лише десь на записах, які ось у когось лежать. Ці бабусі дійсно співають многоголоссям на 3-4 голоси. Це все тут, на краю землі, дійсно відбувається. Зранку, щойно стало світло, я вже знаходжуся в селі Мостове, тому що тут, кажуть, роблять одну річ, яка є дуже важлива для культурної спадщини України. Ця страва називається крупки. Можливо, ви чули колись слово «затір». Дуже старовинна страва в нас готується, якій вже понад 300 років. 300 років? Так, да, нам передали її наші прабабусі. То що ми будемо щось робити і будемо співати? А співати обов'язково. І шкварка, і чарка. Шкварка, і чарка. Да. Ну, зранку це, звісно, і... те, що треба. Дуже автентично. У мене таке відчуття, що я отруївся киснем, бо я вирвався з Києва, де так мало кисню. І тут я навіть не знаю, що я говорю, що я роблю. Я заплутався, але тут дуже круто. Взагалі, за цією стравою, як це часто буває в нашій культурі, стоїть легенда. За тією легендою в селі жила дівчина, яку мачуха не хотіла віддавати заміж за коханого хлопця. І наказала їй виготовити з пшона, яєць, борошна і води особливу страву – крупку.
На її викачування йшло щонайменше 4-5 годин, бо маленькі крупинки пшона необхідно було у прямому сенсі викачувати в дерев'яних ночвах за годинниковою стрілкою. Ніде немає, тільки робиться в нашому селі, і до наших днів зберігся рецепт цих крупок. Крупки внесена до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Але щоб страва жила за межами книжок і музеїв, потрібно дати їй друге життя. Тому записуйте рецепт. Берете на порцію чарку пшона, 10 яєць і муки, скільки серце підкаже, але приблизно 1,5 кілограми. Збиваєте яйця і потроху додаєте до пшона по черзі яйця і муку. І все качаєте, медитуєте, думаєте про своє. Головне пам'ятати, що одну сторону. Це я пам'ятаю. Або получиш по рукам. Да. Клас. Качати крупки треба 2 години, а тоді ще 2 години варити. Кожна точка десь на руках, вона відповідає за якийсь орган, кажуть. Якщо масажувати, то буде все добре. Це свого роду масаж. Так, да, це ж прям масаж взагалі. Я зараз відчуваю, подивіться на мої руки. Вони такі червоні і такі... А тоді будуть наче маленької дитини. Да, так, у мене будуть такі руки. Дуже такі руки. Дуже ніжні приємні робляться. Такі, да. Ніжні. Чорноморець вивів мене босою й на морозе. Як для мене історія з брилями почалася цього літа, коли на вечірках в Куренях у столиці організатори запропонували всім відвідувачам прийти безкоштовно, якщо ти будеш мати на голові того самого солом'яного бриля. Пам'ятаю, всі мої друзі, вся молодь сходила з розуму в пошуках, де ж знайти його. І потім, коли я вже потрапила на ці вечірки, я зрозуміла, що вся молодь одягнена дуже фірмово, але на голові в них саме той український солом'яний капелюх. Бриль. Олексій, доброго дня. Мене звати Леся Патока. Я дуже рада з вами познайомитися. Боже, просто я думала, що я потраплю зараз, тут буде одні капелюха, а тут стільки всього. Солома, по суті, і вдягала людину, і служила їй постіль, і на соломі спали. Перший виріб я зробив у 2006 році собі на Різдво дідуха. Я робив, оце такий був поштовх. Поштовх. А до того, ким ви працювали? По-різному, взагалі різному. І на будівництві працював, і в котельні працював. Нічого собі. Дідух. До речі, дуже класна штука. Взагалі, традиційно це сніп пшениці, який символізував урожай, багатство, дух предків і слугував оберегом. Господар вносив дідуха, а господиня приходила і клала вже мисочку з кутею. І да, це, можливо, да. От дехто вважає, що це якраз у той момент, коли люди вірили, що якраз у цей момент відбувається сходження духа. Зараз, в сучасних умовах, люди звикли їх зберігати там по багато років. От у мене оцей 5-й рік стоїть ось тут. Але взагалі реально... його щороку дідух оновлюється, єднаючи древні покоління з сучасними. Тобто це його задача. Тобто ми його поставили на Різдво. Це ж, ну, по суті, такий образ вічного життя, воскресіння. Зерно ми посіяли, воно проросло новим життям, і ми знову зробили дідуха. Слухайте, а щодо дідухів, у мене така цікава є теорія. А ви знаєте про існування фестивалю Burning Man в Неваді? В останній день вони спалюють дерев'яну людину, з яку вони там самі сколотили. І якщо провести аналогію з стародавніми нашими традиціями, на Масляну наші ж також спалюють дідухів. Ми вже добре знаємо, як виглядають дивовижні скульптури серед пустелі Невади. Багато хто привозить з-за кордону скандинавські крісла, японські вази та індонезійські люстри. Але досі мало хто знає, як виглядає сучасний український декор у нашій вітальні чи дитячій. Слухайте, а я знаю, що це як прототип сучасного мобілю над дитячим ліжечком. Так, це називається павук. Павук? Так, у нас називається, от українці називають його павуками. Ну це дуже круто. І оце я колись хотіла таке зробити це для павуки. Зйомок. І ми не змогли, до речі, бо ми, ну, типу, це така, ну, це унікальна технологія. Батько, він потребує дуже такої великої концентрації уваги і не любить різких рухів. Такий символ Всесвіту на нього, кажуть, що за давніми переказами і там колядками вважається, що павуки зіткали світ. Угу. І повісили. Це не саме образ павука, це те, що він зіткав. Це дуже круто, просто дуже. Ну, ось так, от бачите, навіть клас. Можна.
українські іграшки, декор і одяг заслуговують на стильні шоуруми на туристичних вулицях усіх великих українських міст. Щоб іноземці, приїжджаючи в Україну, могли привезти додому український мобіль чи бриль. Слухайте, я хочу сказати, що насправді ця суперкрива фантастична форма Ком де Карсон би за неї нормально грошей відвалив. Якщо його ще в чорний пофарбувати, так що, Олексій, це ваша ця перфекціоністична душа, вона вам не дає робити трошки каряві, дуже модні речі. Якщо брати, ну, власне, там, 3 зимніх місяці, скільки фізично ви можете сплести? Якщо я, то, мабуть, 1 за 3 дні. Це тому, що ви перфекціоніст, так? Ні, якщо сидіти, знаєте, за 3 дні, це якщо зранку до вечора, кожних 3 дні. А так, то бриль може розтягнутися надовше. Щоб сплести один бриль, потрібно 3 дні щоденної праці. При цьому ціна бриля ручної роботи в середньому 700 гривень. А ви цю солому, звичайно ж, не вирощуєте самі? Вирощую. Сам? Так. Серйозно? Серйозно. І у вас є город, і ви реально... Так. Жну серпом. Серпом. Сам? Не машиною? Не машиною, ні. Це просто така кількість роботи посіяти, пожнати, відсортувати, потім взяти і це все обрізати, потім ручками познімати кожну ще зайву травиночку, правильно? А це ще ми не говоримо про те, що треба почати плести. Сьогодні багатьом із нас хочеться мати в шафі щось українське. Але ми досі так мало знаємо про власну культуру, що часто фантазія не йде далі вишитої сорочки чи худі з гербом. А як щодо широкого піджака з вибійкою на спині? Чи фарбованого бриля асиметричної форми? О, бачите, у вас гарно виходить. А тепер ось так. Раз, є. Ну, в принципі, все. Таке враження, що ви ніби знаєте, як це робиться. Ну, майже, майже. Потрібен лише хтось, готовий почати ці фантастичні речі створювати. Мені здалося, що Олексій – це просто космос. Я просто не зустрічала людини, яка б все своє життя присвятила соломі, не знаю, чи він зможе агітувати своїх дітей. Тому що все ж таки мені здається, що ця техніка вона не дуже популярна. І для того, щоб зробити її більш популярною, треба робити якісь більш фірмові і сучасні речі. Ох, це відповідальність, звісно, всю роботу. Да. Оп. Да. Тепер знімайте кришку. Оце, звісно, крупки так крупки. Оце вони збільшилися аж. Так, да. Да. Пахнуть. В роті там вечеринка. Коли багато кулючок так в роті. Ну, тож, а ви розумієте, що ця страва зараз вона підходить по всім тенденціям ось цього дієтичного харчування. Що насправді таку кашу треба їсти зранку. І треба купувати не гречку, яку придумали, насправді в Китаї вона виросла. А от я думаю, що якщо ми цю страву зробимо, вона може бути це тим, що повинен українець кожного ранку трішки з'їдати. Дійсно, за 70 років Радянського Союзу багато чого зникло. Радянська влада знищувала людей і господарства. Відбирала худобу і урожай. Змушувала вирубувати плодово-ягідні дерева. Багато рецептів просто зникло. А люди і справді повірили, що їхня культура – це олів'є і шуба. Українка – це така, як маленька дитина, в якої, яка нічого не має, в неї все забрало, вона така стоїть гола і боса. Так. І тепер наша задача просто брати і будувати крупинка до крупинки. Якщо є своє коріння, то буде і далі йти в Україну. Так. Добре, що старше покоління ще пам'ятає рецепти прабабусь. Наше завдання сьогодні – зберегти їх. І подумати, як зробити так, щоб ми повернули ці страви в наш звичайний раціон. Гарно їсте, все так і треба. Зараз і я поїм і лишусь тут жити. Хорошо. Якщо ви не жінати, невісту знайдете. Та о, це вже... Я перша, бо в мене чоловіка нема.
особисто цікаво порівнювати різні сопілки різних майстрів, тому що це моя така певна пристрасть, напевно, порівнювати звук, аплікатуру, взагалі конструкцію. Дуже цікаво пограти на сопілці майстра, на якій ти ще ніколи не грав. Доброго дня. Такі гарні люди. Це ансамбль, я так зрозумів. Мене Валерій. Дуже Наталія. Дуже приємно. Навзаєм. Дуже приємно. Я так за мною по-простому, бо я так дружу з гумором. Хлопці, заходять, то я так зрозумів, що ваші, так? Да? Тут всі наші. Скільки у вас 12? Заходьте. Заходьте, я працюю на кухні. Валерій Федорович – дуже відома людина на Житомирщині. Заслужений майстер народної творчості, викладач у місцевому училищі культури і мистецтв, учасник етнографічного ансамблю, ще й соліст місцевого естрадно-духового оркестру. Така є книга, енциклопедія «4 тисячі інструментів». Така вона в мене є. От. Я там листану, як правило, цікаво. Ну там розміри не стоять. Там просто малюночок від руки. Там навіть фотографій немає таких нормально. Там десь щось. Просто малюється все. Це з музеїв те все. Старини, там такі там 4 тисячі назад, і 2 тисячі назад, і взагалі там. Українські духові інструменти, яким по 4 тисячі років, справа звична. Бо сама сопілка добре відома нам ще з княжих часів. Це не враховуючи археологічні знахідки на території України. Наприклад, п'ятиотвірна сопілка датована 20 тисячами років тому. Валерій Федорович відновлює музичні інструменти за описаними в книжках і різних історичних спогадах зразками і вдосконалює їхнє сучасне звучання. «150 років назад мій прадід лікував свого сина. Фельдшер каже, бо в його астма була, він вродився таким, да. І він каже, що ви дуйте таку пляшечку, візьміть і дуйте в пляшечку так. Ну, а священник каже, ви йому сопілочку зробіть до батька. Там треба одну нотку підстроїти, вона… Ну, класно. Дуже вона така ясна. Хлопці, я вам даю таку шкурку. А, давайте. Дивіться. І ви, я сама можу. І ви собі, бачите, за ус. Так, там у шліфу. Так, ви трошки, бо я не закінчив. Кладіть. Дякую. Ну, нема за що. Сьогодні в цій майстерні можна побачити і будь-які сопілки. Подвійні сопілки, сурми, ріжки, козацькі труби, флейти, різноманітні окарини та свирілі. У мене так трапило, що сопілки були в дитинстві. Там пасеш корову, вигнав собі лафа цілий день. От. То там зробиш цього свисточка з липи. З липи робили, з верби робили. І таким чином, а вже я зробив у армії. Ну я її лишив там, я не треба було б її забрати. І на ній ніхто там грати не буде, може її десь. Ну я не думаю, що викинули, десь може в шухлядці там у дирижора вона. Ну, треба було б забрати. Вона перша була з алюмінія така. І з тих пір пішов масово. Сопілка – інструмент, який насправді може стати другом. Вона маленька, завжди з тобою в наплічнику. І в армії, коли сам і коли гуртом, вона може підняти настрій. А я зараз своя є. О, то у вас хорошенька, я знаю. Так звучить Україна на півночі.
як співи Чернігівщини. Співи в Чорнобильській зоні. Та сопілки Житомирщини. Північ України на смак, як солодкі вареники з гречкою і маком. Ще одного трішки зіп. Та пиріжки з калиною, які щойно з печі. На дотик, як однаковий з обох боків обухівський рушник, як солом'яний бриль і ткане полотно, в яке щойно вбили яскраву фарбу. Ми показали вам лише малесеньку частинку скарбів, що заховані по хатах і майстернях людей, які по всій країні зберігають і відроджують нашу культуру. А ми розповідаємо про неї вам і даємо друге життя. Яке кіно вони покажуть десь? Це не кіно, вони не кіно. Це було о, у тебе в РТР. А то он диво, а то. Де? А те одного над тобою. Я їм кіно. Ей, кербес на кіно. А я віддам тобі своє сердечко. А я прошу тебе, не треба сліз. Завтра ти вернешся додому, а там тебе по-любому буде чекати нове життя. Завтра ти вернешся додому, і воно по-любому буде ще більше, ніж було колись. Я і ти, me and you, ти мені подарила віру в нашу сім'ю. You and me, ти і я, ми по-любому родина, ми по-любому сім'я. Я і ти, me and you, ти мені подарила віру в нашу сім'ю. Ти і я, ми по-любому родина, ми по-любому сім'я. Віддам тобі своє сердечко, я прошу тебе, не треба сліз. Завтра ти вернешся додому, а там тебе по-любому буде чекати нове життя. А я віддам тобі своє сердечко, а я прошу тебе, не треба сліз. Завтра ти вернешся додому, і воно по-любому буде ще ліпше, ніж було колись.